Как дела? Трусь. Все нормально, давайте вещи. Паспорта, документы, все есть? Да. Сейчас. Залазь. А давно дом когда разбило? На той неделе. Неделю отключить эвакуацию. Если согласятся, передайте, что в Доброполье поехала сестра Тамара. А что я ж там буду делать? Жить спокойной жизнью. Там свет нет. Есть, вода, все. Да. Бабушка. Нет. У вас парень эвакуируется тоже. Поехали. Давайте уедем, пока всех не поубивал. И что ты будешь делать? Пусть меня тут. А я? Ну а ты уезжай. А что ты будешь делать? Нет. Так Юра пошел собирать. Он соберет сейчас он ваши соберет. Вещи. Да. Жінка категорично відмовляється їхати, однак це двір, у якому вже посікло дерева. Кожен будинок у цьому селі... Стрій! Стріляв наш транспорт. Це досить дивно для цього небезпечного. Поліцейські розвозять з цим хліб, незважаючи на артилерійський обстріл, мездахо. Але тварини за звичкою приходять. Чоловіка досталось під завалів, жінка, на жаль, за... Це виховають прямо у дворах їх помешкань. Ще міста Авдіївка. Ми їх віддаємо в Авдіївки, які дуже-дуже потребують допомоги білих янголів.